Скажи нам, коли це буде, яке знамення Твого пришестя і кінця віку. Ісус сказав йому відповідь: «Стережіться, щоб хто не спокусив вас, бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме: «Я Христос», і батьок спокусять. Також почуєте про війни і чутки про війни. Глядіть, не жахайтесь, бо належить усьому тому бути, та це ще не кінець. Постане бо народ на народі, царство на царство, і будуть голод, моробиці, землетруси у різних місцях. Це ж усе лиш початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки, вбиватимуть вас, і вас ненавидять усі народи через ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. І багато лише пророків з'явиться, і батьок спокусять. І через збільшення беззаконь ухолоне любову батьок. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. І буде проповідане це Євангеліє царства по всьому світу на свідчення усім народам. І тоді прийде кінець. Отже, коли побачите мерзоту, запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді, хто буде в Юдеї, нехай біжить у гори. І хто на покрівлі, той нехай не сходить взяти що-небудь з дому свого. І хто на полі, той нехай не вертається взяти одяг свій. Бореш вагітним і матерям годувальницям очередів. Моліться ж, щоб не сталася втеча ваша взимку або в суботу, бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу до нині і не буде. І якби не вкоротилися ті дні, то не спаслась би ніяка плоть, але заради обраних скоротяться ті дні. Тоді, якщо хто скаже вам: ось тут Христос, або там, не міть віри, бо встануть вже Христи і вже пророки, і покажуть великі знамення і чудеса, щоб збавити, якщо можливо, і обраних. Ось я наперед сказав вам, отже, коли скажуть вам: ось він у пустелі, не виходьте, ось він у потаємних кімнатах, не міть віри. Бо як блискавиця виходить зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде пришестя сина людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. І враз після скорботи тих днів сонце померкне, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні закидаються. І тоді з'явиться знамення сина людського на небі, і заплачуть всі племена на землі, і побачать сина людського, який гряде на хмарах небесних, з силою і славою великою. І пошле ангелів своїх з турмою ушного голосою, і зберуть обраних його від чотирьох вітрів, від краю небес і до кінця їх. Від смоковниці навчиться притчі, коли гиляє, стає вже м'яким і пускає листя, то знаєте, що близько літо. Так само і ви, коли побачите все це, знайте, що близько при дверях. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть.